Зима сховала теплолюбивих тварин Рівненського зоопарку у затишні приміщення. З двору перебралися лемури та сервали. Сурікатам збудували теплий будиночок, де їх обігріває конвектор. Температура не нижче 10 градусів тепла. Зараз з настанням похолодання ми по максимуму використовуємо всі обігрівачі, тобто і газові, і електричні. А також плануємо закупити ще пару штук обігрівачів. Клітку з левами вже багато років обігріває групка. Тварини морозу бояться, але інколи все ж виходять на вулицю. Незвично пусто нині у вольєрі з улюбленцями всіх відвідувачів зоопарку – приматами. Гамадрилів сховали у будиночку, адже низька температура шкідлива для їхнього здоров'я. Січневих морозів бояться не лише люди, а й тварини. Більшість мешканців Рівненського зоопарку нині перебуває у теплих будиночках. Втім, є й такі звірі, яким 15-градусний мороз – лише в задоволення. Полярні сови нині тішаться. Холодна пора року – їхня стихія. Не бояться морозу і тигри. Вони навпаки ще й качаються у снігу. Постійно на очах у відвідувачів є й лисиці, вовки, олені, вівці, дикі кабани, лами та свійські коні. Незвично бачити серед засніженого зоопарку і верблюда. Чималий шар теплої шерсті не дає йому мерзнути. Доволі впевнено, у січневий мороз почуваються і риби, змії та комахи. Адже постійним їхнім місцем перебування є тераріум, де завжди тепло та комфортно. На деякі час їхніми сусідами стали і нещодавно народжені троє левенят. Саїд, Кора та Лора живуть вже окремо від батьків. Особливу любов та увагу левенята проявляють до деяких працівників зоопарку. Ой, супер! Що робиться? Хватить вже! Такі малесенькі. Та вчепився мертвих їхніми. Це він чи вона? Ну, вони народилися якраз на Андрія в ніч. Тобто мені, можна сказати, подарунок зробила левиця. У місяць в них вже частково сформований імунітет, і їх вже можна переводити, допустимо, на те саме м'ясо. Ну, звичайно, з додаванням вітамінів, риб'ячого жиру, яєць. Побачити левенят та інших мешканців Рівненського зоопарку можуть всі охочі. Адже, незважаючи на сильні морози, життя у звіринці вирує. Анна Цук, Володимир Захаров, новини Рівного.